Хай буде мир і буде мати, і будуть діти на землі. В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в місті Ужгород відкрили ювілейну виставку творів Владислава Ганзела, члена творчого об'єднання професійних художників Закарпаття. Представили 45 картин, здебільшого портрети близьких художника та пейзажі мальовничого Закарпаття. 75-та річниця з дня народження Владислава Ганзела, а також 100-та річниця з дня народження мами художника надихнула митця на створення виставки. Проте подвійний ювілей – не єдиний привід організації заходу. Наштовхнув нас ще та ситуація, той світ, в якому ми зараз існуємо. І, чесно кажучи, коли то гуркоти дивляться, діти гинуть, мами плачуть. Ой. Але виникла така ідея намалювати дитину. Радуга, весна, дитина обнімає квіти. І назва вийшла така, що хай буде мир, і буде мати, і будуть діти на землі. Друга робота присвячена сьогоднішнім подіям. Після зими все ж буде літо. Художники не залишились осторонь війни, працюють на своєму мистецькому фронті задля перемоги. Владислав Ганзел долучився до допомоги нашим захисникам. Я продав по 1000 гривень 10 робіт і відправився на 10 тисяч, відправив нашій 128-й бригаді. І ще люди хотіли би взяти, але особливо ті, що переселенці кажуть, але під склом нам не зрушу, не знаємо, що з ним робити. Але акція буде доти продовжуватися, доки буде війна, я буду старатися допомагати, щоб ми все-таки, щоб швидше закінчилося. На відкриття виставки прийшла Марія Бобрик. Вона розпочинала свою творчу діяльність у сфері архітектури під керівництвом і наставництвом Владислава Ганзела. Їй сподобалось багато робіт. Оці от два літа, всі подобаються. Оці от, які, кажу, за очі беруть оці от літо. І я навіть не знала, що він має навики в портретному живописі. І оці всі панорамні, де є наші села чи околиці, як він тут пише. І ця теж особливо подобається, тому що в ній є якийсь такий багатошаровий простір і дійсно туман. Сьогоденні реалії війни вносять свої корективи в життя кожного. Роль митців важко переоцінити. Вони не тільки тримають культурний фронт, привертають увагу до жахливих подій в Україні та займаються благодійністю. Митці уконвічують історію у своїх роботах. Сьогоднішня виставка, вона дійсно присвячена сину і матері. І вона так і називається «Хай буде мир, і буде мати, і будуть діти на землі». Що дійсно 100-річчя мами і сину, 75-річчя, це присвячено Ганзелу Владиславу Йосиповичу і його мамі. Це роботи, яких за допомогою акварелі передано Закарпатський Всесвіт, природа, краса, енергетика, любов не тільки до близької людини, а до краю, до природи, до батьківщини. Мама і батьківщина – це поріднано. І саме зараз дійсно ми всі разом захищаємо свою батьківщину і рухаємося до перемоги. Відвідати виставку та насолодитися творчістю Владислава Ганзела можна буде протягом 2 тижнів.